Управлінням архітектури, регулювання забудови та земельних відносин міста відповідно до законодавства проведено громадські слухання щодо детального плану території частини вулиці В'ячеслава Чорновола від вулиці Перемоги до провулка Кустарного. Громадські слухання в нас проводяться в рамки громадських обговорень, які розпочалися рівно місяць тому. Про початок громадського обговорення в нас було повідомлення в газеті «Сміла» та на офіційному сайті Смілянської міської ради. Зазвичай порядок денний з трьох пунктів – це обирання секретаря, обирання повноважних представників громадськості і основне питання – розгляд детального плану. Але ж, як ми бачимо, громадськість до нас не завітала, не приймає участі. Вважаю, що нема зауважень і пропозицій в громадськості. Детальний план у нас території частини вулиці В'ячеслава Чорновола від вулиці Перемоги до провулку Кустарного. Відповідно до рішення міської ради і закону, замовником детального плану у нас виступило управління архітектури. Розробив цей детальний план приватне підприємство «Архіпроект». Після розробки містобудівна документація була передана на розгляд засідання архітектурно-містобудівної ради при відділі містобудування та архітектури Черкаської районної державної адміністрації 21.12.2022 року. Там була розглянута і схвалена без зауважень. За цей час, після того, як ми розпочали громадське обговорення, від громадськості не надходило пропозицій і зауважень. Учасникам громадських слухань розповів про детальний план вище згаданої території головний архітектор проєкту. Даний детальний план розроблявся на підставі діючого генерального плану міста Сміла, який був затверджений у 2021 році. Це вже новий оновлений генеральний план. Відповідно до генерального плану територія розробки відноситься до території земель громадського призначення і прийняті проєктні рішення відповідають чинному генеральному плану території. Як говорив Сергій Миколаївич, даний детальний план вже розглядався на містобудівній раді. Всі зацікавлені і відповідальні особи, члени спілки архітекторів, члени містобудівної ради, служби, пожежники, екологи, санстанції і так далі, вислухали його, зауважень не поступало таких серйозних. Даним детальним планом пропонується розташувати дві будівлі, два заклади торгівлі у межах існуючих кадастрових земельних ділянок. Ну, вони чуть-чуть розширяються відповідно до наших пропозицій. І головне, що я про що я говорю на містобудівній раді, хочу вам сказати, що суть даного рішення, ну, вона якби доповнює концепцію головного ходу до ринку. Я думаю, якщо замовники або інвестори знайдуть грамотного проєктувальника, він би міг би обіграти цю ситуацію і зробити красиву вхідну групу до нашого ринку. Тобто, щоб вона не була такою сіренькою, а зробити її об'ємною якось такою, щоб вона дійсно прикрашала і наше місто, і вхід до центрального ринку. Всі вимоги містобудівні даним рішенням дотримані. Тут передбачена необхідна кількість машиномісць для автотранспорту, легкового транспорту, хоча тут місце, ви знаєте, що воно завжди відзначалось тим, що тут парковки хаотичні, проїжджа частина широкувата, дуже широка, не впорядкована. Генеральним планом міста профіль даної вулиці вже відпрацьований, проїжджа частина 6 метрів. І за рахунок цієї площі, яка є, ми можемо організувати додаткові паркомістя з включенням елементів озеленення, щоб так все сіренько не було. Влаштовані пішохідні переходи, доріжки. Дана ділянка проєктування забезпечена всіми інженерними мережами, які необхідні для функціонування цього об'єкта. І в разі подальшої розробки робочих проєктів на ці об'єкти,
замовник може взяти відповідні технічні умови власників мереж і підключити дані об'єкти до інфраструктури міста. Ну, об'єкт, я думаю, що доцільний в даних умовах, окрім того, що він трохи, або не трохи, дивлячись, як працюють архітектори, це питання, він украсить вхід до центрального ринку, це додаткові робочі місця, ну, якесь оживлення в житті нашого міста. На громадських слуханнях були присутні представники інвестора цього проєкту Тетяна Шейко та Зінаїда Вікторжевська. Учасники засідання поставили декілька уточнюючих питань розробнику. Як результат проведення громадських слухань було зазначено відсутність зауважень та пропозицій протягом 30 днів в письмовому та усному вигляді до проєкту детального плану цієї території. Тож вирішено подати його на затвердження міської ради.